Уря-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Потап вітав своє жабеня. Лідер ринку телеканал СТБ. Йолка в Лондоні задля допомоги ЗСУ. Розпад гурту The Hard Kiss. Та ворожнеча Євросиніна Фреймут злив. Мощте зручніше, з вами незмінно штату пліткар без палок. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Найкраща дружина, найкраща дівчина, найкраща співачка, найкраща господиня, найвишуканіша пані, найдобріше серце, найкрасивіша душа. Це все ти, Настя Каменських. Моє жабенятко, я закоханий в тебе шалено і до нестями. Заради тебе хочеться жити, мріяти, досягати і перемагати. Люблю тебе, як сонце любить... Люблю тебе, як сонце любить ранок, як соловей світанок. З днем народження найкрасивіша жінка у всесвіті. Я люблю тебе. Настя Каменських відповідає Потапу. Дякую, коханий. Дякую, моє сонечко. Я тебе дуже люблю. Я не можу зупинитися, вибачте, це просто. Я заспокоївся, я перепрошую, друзі, тримаю себе в руках. Значить, у нашій пухнастій спільноті поповнення. В нас нещодавно з'явилося кролення, тепер у нас ще й буде жабенятко у вигляді Насті Каменських. Я взагалі просто в шоці з того, як... Настільки це безглуздо написано, настільки це все зроблено копі-пест, настільки люди тужаться і намагаються усіма силами довести, що в них все чудово, все ідеально, що в них немає проблем у шлюбі, вони не розійшлися, вони не живуть окремо. Хоча ми правду знаємо, і настане той час, кажу це востаннє, щоб не задовбувати цією думкою, рано чи пізно ви дізнаєтесь, що Потап і Настя розлучаються, і тоді всі згадають слова вашого тата пліткарів Безпалова, який казав ще задовго до, що Потап і Настя розлучаються. Настя вже не витримує тієї кількості зрад, які Потап ретранслює в особисте життя сімейне. Я нічого не стверджую. Я просто кажу, що наші пухнастики є скрізь і завжди розповідають дуже цікаву та цінну інформацію. І Потап з Настею настільки тужаться, настільки намагаються показати протилежність загального сприйняття, адже більшість людей вже зрозуміли, що у Потапа і Насті є розлади в сім'ї, вони не разом. Ну в цьому немає нічого такого. Всі сходяться, розходяться, таке бува в житті. Але ж ні, потрібно відігрувати ідеальну картинку. Я думав, а чому саме так? І до мене дійшло. Якщо Потап з Настею розлучаться прямо зараз, публічно скажуть, як є, не будуть цього приховувати, це означає, що може всплисти дуже багато цікавинок із особистого життя Потапа. Коли він перебував у шлюбі з Анастасією, і зрозуміла справа, це теж негативно вплине на Настю. Тож позиція артистів зрозуміла. Перечекати цей градус інтересу до їх медійних облич, а потім все ж таки розповісти, як є. Ну, як розповісти? Просто сказати, розлучаємось. Спостерігаємо, набираємо попкорн і насолоджуємося цією історією, яка має... Так багато драматичних ліній, що навіть індійське кіно буде заздрити, не кажучи вже про шоу «Холостяк». Тим часом дуже коротенька новина. Новий канал та телеканал СТБ вибиваються у головні лідери
нинішніх трансляцій, що відзеркалює настрої українських глядачів. Глядачі втомилися від телемарафону. Вони не хочуть приймати в ньому участь. Вони не хочуть пасивно, ні активно, ні в якому вигляді поглинати цей контент. Тому українці віддали перевагу Новому та СТБ. Про що на сьогоднішній день говорить рейтинг? Незрозуміло, за рахунок чого новий канал зміг притягнути таку шалену долю аудиторії, не знаю, але я радий, що українці врешті-решт показують чітко свої інтереси. І вони заколупалися дивитися одне й те ж саме, що їм намагаються нав'язати. Друзі, не забуваємо, в країні йде війна, допомагайте ЗСУ, допомагайте особисто, адресно, якщо ваші хлопці, дівчата перебувають на передовій. Не забувайте донатити і допомагати звичайним українцям, які втратили своє житло або родичів внаслідок цієї жахливої війни. Також я нагадую, що в мене є чудовий телеграм-канал, є інстаграм, куди ви можете надсилати будь-яку інформацію про зірок. Я вам гарантую анонімність, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Тож, чекаю від вас будь-яку інформацію, будемо копати, будемо вивчати. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Просто супер. 6 травня, тобто сьогодні, співачка Йолка дає ламповий концерт в Лондоні. Ось вам афіша. Пам'ятаєте, що вам розповідав Ліза, справжнє ім'я співачки, приїжджаючи до Європи, дуже таємно через маловідомі платіжні системи робить чималі грошові перекази в Україну, виводить через своїх друзів, щоб ті донатили на ЗСУ. Чому? В одному зі своїх відео я нещодавно розповідав. Тож, цікаво, чи прийдуть на цей раз гроші на рахунок її друзів від самої Йолки чи від менеджменту співачки. І взагалі, чи не призупинила вона зараз свою діяльність після нашого відео? Будемо обов'язково вивчати це питання. Але те, що співачка Йолка не просто так приїздить виступати до Європи, вже факт. Будемо далі розбиратись. Будь ласка, ваші думки стосовно співачки Йолки, чи подобалась вона вам, які пісні ви її пам'ятаєте, і яке у вас ставлення до її мовчання з точки зору громадянської позиції? Поки що на рівні чуток немає ніяких пруфів, немає підтверджень, немає спростувань, але в шоу-бізнесових колах все частіше поговорюють про те, що гурт The Hard Keys розпадається. Я би не повірив. Ви знаєте, чутки бувають різними, чуткам потрібен час, але мене насторожує той момент, що Юлія Саніна останнім часом реально відбувається за колектив самотужки і ледве не одна з'являється на заходах, на підготовках Євробачення і так далі, і так далі, і так далі. Взагалі кажуть, що в суперуспішного проєкту термін придатності 10 років. От ці 10 років минули, не знаю. Я думаю, що The Hard Keys могли би дати ще багато чого хорошого, ексклюзивного, якісного. Це справді дуже красива історія успішного продукту, якісної крутої музики, і The Hard Keys однозначно увійшли в сучасну історію української музичної культури. І це чудово, тому що є неймовірні композиції. Я пам'ятаю чудово їх початок шляху, і це було щось неймовірне. Абсолютна ейфорія навколо цього гурту. Можливо, це перебільшення і це просто чутки, але в шоу-бізі активно обговорюють цю новину. Будь ласка, поділіться вашими враженнями, які емоції у вас викликають ці плітки. І на завершення я вам розповім історію любовного трикутнику. Абсолютніший ексклюзив, зливаємо цікаву інформацію. Я в далекому 2017 році короткий термін працював на телеканалі «Новий канал». І це ще той район Мелроуз. Постійно в когось якісь романи з колегами, близькі стосунки і так далі. Але історія, яку я вам зараз розповім, вона з далекого минулого. І вона
не має терміну придатності, як на мене, тому що це ексклюзивчик, який завжди цікаво посмакувати. Отже, царство нового каналу. Є дві чарівні феї – Марія Єфросиніна та Ольга Фреймут. Як ви думаєте, що об'єднує цих жінок? Окрім того, що вони успішні, харизматичні, вони досягають висот своєї професії, обидві на шаленому піку своєї популярності. Перезавантаження, даю вам ще 3 секунди подумати, що може об'єднувати цих жінок. Як стверджують наші кошенята, які працювали в той період з пані Фреймут та Марією Єфросиніною, яблуком роздору між цими жінками став головний принц, король нового каналу. У 2013 році, якщо я не помиляюсь, пані Марія розповідала, що в неї були розлади в стосунках з чоловіком, і на якийсь час вони розійшлися. Саме в той період у пані Марії стався план Б – знайти більш заможного, більш впливового, більш статного чоловіка. Ним виявився на той час генеральний директор нового каналу пан Володимир. І Маша так придивилася, зрозуміла, що непоганий варіант, гарно виглядає, доглянутий, харизматичний, брутальний, ще й впливовий. І почався бурхливий роман. Роман, якому можна позаздрити. Дорогезні подарунки, красиві побачення. Саме в той момент, коли цей роман набуває небувалих високих почуттів, вривається як грім серед ясного неба Ольга Фреймут, розуміючи, настільки цей принц може ощасливити пані Олю. Не знаю, як саме там чаклувала за допомогою мольфарок чи ромів, але начаклувала і змогла прямо з-під носа у Марії Єфросиніної увести пана Володимира. Ольга Фреймут виходить заміж за пана Володимира. Маша Єфросиніна залишається у розбитого корита, розуміючи, що все, суперниця приклала максимум зусиль. І тепер пан Володимир лише може згадувати про ті чудові часи, коли вони були з Марією разом. Я нічого не стверджую. Ось така історія від наших кошенят. Тим не менш, Марія не розгубилася, підтерла свій носик, підняла голівку і пішла назад до свого колишнього, вже нинішнього знову чоловіка Тимура Храмаєва. Ось така цікава історія. З тих пір багаторічна ворожнеча між Ольгою Фреймут та Марією Єфросиніною. Навіть колишні зірки українського шоу-бізнесу мають дуже цікаві історії, достойні справжнього детективу або серіалу. А ось такі плітки на хвостику, принесені від наших кошенят. Я вам дуже вдячний. Хочу почитати ваші думки. Що ви думаєте з приводу Єфросиніної та Фреймут? Хто вам подобається більш за все? Топ-3 якості, за які ви любите ту чи іншу? Цікаво буде поспілкуватись. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.